Одеський нардеп Артем Дмитрук більше не представляє в парламенті «Слуг народу». Рішення про його виключення ухвалили члени фракції під час засідання 15 листопада. Крім цього, Дмитрук більше не працюватиме у комітеті з правоохоронної діяльності. Про це повідомила прес-служба партії. Сам же нардеп заявив, що партія Володимира Зеленського не та, якою була раніше. Причиною свого виключення Артем Дмитрук назвав розбіжності принципів партії та його особисті. Я ніколи не зміняю своїм принципам, правилам. Я никогда не подведу своих избирателей. Я всегда буду отстаивать интересы граждан нашей страны, интересы одесситов. А сегодня это идет вопреки интересам партии. Зазначу, що наразі нардеп перебуває у складі міжфракційного об'єднання екс-спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова «Розумна політика».